Обмежили особистий прийом громадян через карантин державні та приватні нотаріуси області. Все для того, аби запобігти поширенню COVID-19. Як тепер в умовах карантину отримати послугу, цікавляться жителі Кіровоградщини. Прийшов час отримати спадщину. Не знаю, як зараз під час карантину працюють нотаріуси, не працюють, чи треба подавати заяву онлайн, чи їхати туди. Ну, не хотілося б і себе наражати на небезпеку і своїх близьких, щоб не захворіти. Можливо, можна викликати сюди його, хоча теж це небезпечно. Може, листа якого надіслати. Чи, може, ці сроки прийняття спадщини будуть відтерміновані? Попри карантин, державні нотаріальні контори та приватні нотаріуси працюють, розповідає начальник відділу з питань нотаріату в області. Послуги, однак, здебільшого надають дистанційно. На сайті Південно-Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції розміщені контактні дані всіх державних нотаріусів, державних нотаріальних контор та приватних нотаріусів. Там міститься інформація засобів телефонного зв'язку, електронної пошти та юридичні адреси для того, щоб була можливість написати листа чи передзвонити нотаріусу та в телефонному режимі отримати консультацію. Єдиний терміновий привід звернутися до нотаріуса, якщо для заведення спадкової справи залишилося мало часу. Заяву наразі радять направити поштою, а після карантину оформити її належним чином. Для того, щоб прийняти спадщину, законодавець встановлює громадянину строк у 6 місяців. Для того, щоб не пропустити строк для прийняття спадщини і потім не звертатися до суду для встановлення додаткового строку для прийняття спадщини, людина може звернутися до нотаріуса та подати заяву. Карантин вплинув на роботу всієї структури юстиції області. Громадяни можуть звернутися виключно для реєстрації смерті, реєстрації факту встановлення родинних відносин для підзахоронення, реєстрації народження і реєстрації шлюбу виключно заяв, поданих до 13 березня. На кожному структурному підрозділі є об'ява, в якій вказані номери телефонів, є скриньки для листування. Нині людям радять почекати з відвідуванням державних нотаріальних контор та приватних нотаріусів, натомість консультуватися телефоном або онлайн. Марія Староста, Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телевізійні новини СІБІН.